Отже, пане Олександре, доброго дня. Прошу, давайте розпочинати. Доброго всім дня. Вітаю, нарешті, з початком літнього сезону, сподіваюся. Да? Шановні колеги, у мене є така невеличка пропозиція. Оскільки в нас сьогодні резюмуючи з циклу семінарів, то з вашого дозволу і за вашої нагоди я хотів би сьогодні більше часу приділити уваги тим конкретним питанням, які цікавлять саме вас особисто. Тобто мій спіч не буде достатньо дуже довгим, я сьогодні спробую, так би мовити, підвести риски під окремими його напрямками і зорієнтувати вас в тих аспектах, на яких неможливо не звертати увагу під час роботи над впровадженням системи ХАЗ. А потім частину часу ми спробуємо з вами приділити саме роботі з вашими питаннями, можливо, з тими питаннями, які у вас виникнуть під час сьогоднішньої нашої зустрічі, під час сьогоднішньої розмови. Таким чином, ще раз хочу вам нагадати основні принципи, практичні принципи впровадження системи ХАЗ. По-перше, система ХАЗ має бути впроваджена. Це не обговорюється, це імператив. По-друге, головною метою впровадження системи ХАЗП є мінімізація або уникнення максимальних тих ризиків, пов'язані з харчуванням, безпекою харчування. Тобто, фактично, систему ХАЗП впроваджують не лише харчоблоки шкіл, садочків та інших закладів освіти, але й усі оператори ринку в Україні і в Європі. Фактично, це означає, що за деякий час, можливо, рік, можливо, п'ять, але неминуче стане той факт, коли кожний оператор ринку харчових продуктів від фермера до ресторатора, включаючи магазини, ритейл, перевізників та інших, всі, хто дотичні до роботи з харчовими продуктами, будуть всі ще на етапі організації бізнесу орієнтуватися на те, що систему ХАЗ потрібно встановлювати як необхідну і невід'ємну частину бізнесу. Це ми встановили. Далі. Впровадження системи ХАЗ є довготривалим достатньо періодом. Ми порівнюємо з ремонтом, який можна почати, ніколи не можна закінчити. Але тим не менше, в неї є кордони і обмеження по функціоналу. І цих таких кордонів чи аспектів в логічному послідовності 4 основні. Да? Перше, це впровадження документальної частини системи ХАЗП. Друге, це валідація вимог державного законодавства і тих вимог, які будуть запроваджені вашою робочою групою під час впровадження документальної частини ХАЗП. Далі. Верифікація або порівняння і порівняння та контроль відповідності впроваджених вже вами заходів вимогам державного нагляду і контролю. І четвертий етап – це актуалізація. Актуалізація впроваджується щорічно або що 2 роки, в залежності від виду діяльності бізнесу. Ми рекомендуємо у школах все ж таки робити це щорічно, оскільки все-таки робота з дітьми відноситься до одного з контрольованих видів, до операторів ринку. Актуалізація означає перегляд документальної частини ХАЗП та її оновлення. Оновлення у зв'язку з тими подіями, що відбувається на попередньому проміжку часу під час валідації і верифікації. 4 основних етапи. Окей, да? Далі. ХАЗ несе характер 3 напрямків. Перший напрямок – це технологічний безпосередньо. Іде мова про те, що всі технологічні процеси, технології, пов'язані з виготовленням кінцевого продукту, тобто предмету харчування, в вашому випадку це те, що діти споживають, наприклад, на кінцевому етапі, супроводжуються відповідними процедурами, які мають бути описані і які мають бути дотримані. Далі, другий напрямок – це напрямок юридичний. І в цьому напрямку достатньо багато ускладнень, пов'язаних з самим впровадженням ХАЗП, оскільки юридичний напрямок в собі несе функцію контролю і захисту виробників, в даному випадку керівництва і колективу школьного харчоблоку, на предмет, що буде, якщо будуть якісь заходи недотримані або відбудеться якесь ЧП, на жаль, яке вони змогли би передбачити під час впровадження системи, тому подібне. І третій напрямок – це напрямок адміністративний. Це загальні настанови і узагальнення, що пов'язані з методиками, з інструкціями, з документальним забезпеченням там, наказів, протоколів та такі інші речі. Все це є складовими самої системи ХАЗП. Чи може вона бути впроваджена в закладах освіти без якихось додаткових ускладнень?
без запрошення спеціалістів зовнішніх, без витрат бюджетних на консалтинг і інше. Може. Але це достатньо складний процес, який буде розтягнутий у часі, по-перше. По-друге, потребуватиме зусиль, неоплачуваних зусиль колективу підприємства і членів робочої групи. Тому фактично це вибір за вами. І продовжуючи цю тезу, я хотів би вам сказати, що ХЕС має 7 головних принципів. Вони усталені і установлені. Але є ще додаткові принципи, пов'язані з його практичною реалізацією. І одним з цих принципів є преволюція результату над діями щодо його досягнення. Про що я говорю? Про те, що, пам'ятаєте, ми говорили про стіну, яка має бути такою, що легко миється та відштовхує бруд. Да? От досягти цього результату ви можете кількома способами, цілком доступними, але різною вартістю. Да? Тобто, наприклад, керамічною плиткою вкласти стіну буде набагато дорожче, чим покрасити фарбою. Але фарба є недовговічним предметом, і її потрібно оновлювати, на відміну від тої ж керамічної плітки, яку раз поклав, і це вже надовго. Тому прийняття рішень щодо виконання окремих вимог законодавства в частині провадження безпечності харчових продуктів буде лежати на робочій групі, яка цей ХАЗ буде впроваджувати в кожному окремому заході, яка складатиметься членів колективу цього конкретного закладу. І ці рішення будуть прийматися, я сподіваюся, в першу чергу, враховуючи необхідність дотримання безпечності і вимог законодавства в частині безпечності, тобто головним принципом має бути кінцевий результат, мінімізація ризиків, щоб діти ваші, не дай Боже, не потрапилися. На другому етапі, як правило, є економічна доцільність. Тобто сьогодні у вас немає коштів на плитку, ви можете лише забезпечити фарбове покриття. Це цілком задовільняє вимогу. Але на майбутнє ви собі будете в стратегії розвитку там шкільного закладу, будете планувати, що за якийсь період ви зможете умовити бюджет, збільшити або залучити якісь позабюджетні кошти, і все ж таки зробити цю ідеальну викладену керамічною пліткою таким чином, що вона на довгий період стала місцем убезпечення ризиків, пов'язаних з брудом і з санітарними іншими тимами. Розуміло, так? Да? Ну і на третьому місці має стояти все ж таки доцільність або оптимальна доцільність того чи іншого заходу. Якщо ми будемо говорити виключно, що у вас в закладі все чудово, у вас всі тарілки не побиті, у вас всі обладнання ідеальне, з нержавійки зроблене, і все класно, єдине, що проблема – це стіні проблема, то це невелика проблема. Вона вирішується на протязі там кількох тижнів, місяців, можливо, там до півроку, да? Якщо вже залучати великі кошти для плітки. Але якщо таких проблем декілька десятків, десь ціною, десь з отворами, десь вентиляція не працює, десь на вікна потрібні рішотки, десь потрібно з гризунами якось боротися, і все це становить цілий комплекс проблемних місць або точок, де нитка порветься врешті-решт, да? Тут включається принцип доцільності, який говорить, що в мене є 100 рублів, на ці 100 рублів я можу виконати 3 заклади з 20. Пофарбувати стіни, поставити решітки на вікна і відремонтувати вентиляцію. Наступні 17 я відкладаю на наступний бюджетний період. Але спробую все ж таки мінімізувати. Я буду розуміти, що в тих 17 місцях в мене дуже тонко, і буду на цьому приділяти особливу увагу. Тобто логіка, звичайна, проста, так як в нашому житті, бюджетування і тому подібні речі. Я дуже сподіваюся, що ви це розумієте, але все ж таки у вас є контролюючий орган, який буде з вами співпрацювати в цьому напрямку. Це представники Держпродспоживслужби, ДПСС. Так от, щодо стосунків з ДПСС, я хотів би вам зазначити наступне. Всі ми люди. Це не якісь, я не знаю, там КГБ в Радянському Союзі, що прийшли і все. Ні, з усіма можна спілкуватись, з усіма потрібно спілкуватись. І в рамках цієї тези нагадаю вам ще один практичний аспект діяльності по провадженню системи ХАСП. Цей аспект... Перепрошую. Цей аспект пов'язаний з необхідністю аргументувати власні дії. І називається він презумпція виновності. По факту, це означає, що будь-який захід, будь-який технологічний процес, будь-який стан того чи іншого предмету, який утилітарно використовується в вашому харчоблоці, може бути
відповідати вимогам законодавства, на вашу думку, але ви маєте цю думку аргументувати і довести представнику ОНК, органів нагляду і контролю, у випадку перевірки. Нагадаю, то приклад, який я минулого разу приводив. Якщо у вас є дерев'яна дошка, ви з нею працюєте, на ній нарізається хліб або буде, що вона щоденно миється, відповідним чином проходиться дезінтерію, вона там храниться в відповідному дезінфікуючому санітайзері, чи на ніч закалюється, да, в підтемпературних умовах. І ви зможете це все довести представнику до ПСС, він вам дозволить її використовувати. І не буде претензій до цього мати. Але в нашому випадку, коли я наводив приклад, представник ДПСС просто відійшов і гострим предметом шматок від доски цієї відколов. І вам на це відповісти не буде що, тому що це реальна фізична загроза життю і здоров'ю ваших дітей. Якщо така скалка попаде в десь якийсь хліб, чи в суп, чи ще кудись. Розумієте, да? Спілкуйтеся з ними, говоріть, доводьте, не спорте. Цього немає, ну немає цього потреби. Люди при своєму місці, вони при своєму ділі знаходяться, вони можуть бути трошечки упереджені, але в будь-якому разі ніяких штрафів і ніяких санкцій ви перший раз не понесете. Уважно вислухайте все, що вам говорить. Уважно зверніть на це увагу. Візьміть в руки документацію, візьміть в руки припис. Припис – це фізичне відображення результатів перевірки. Він міститиме всі необхідні дані, пов'язані з вашою подальшою роботою, незважаючи на те, що ви прописали себе в ХАСПі чи не прописали. Якщо представник ДПСС вважає, що робота з комахами і попадання в харчоблок ведеться недостатньо, будь ласка, купіть той комахоуловлювач чи розвісти, я не знаю, там будь-які ловушки і тому подібні речі. Не сперечайтеся. Як правило, лояльність зі сторони роботи зі сторони ДПСС забезпечується вашими намаганнями, вашою старанністю, незважаючи на будь-які бюджетні умови, недостатність бюджетних коштів чи інші моменти. Видно завжди, якщо є хазяїн на кухні і в будь-якому закладі, то незважаючи на обмежені коштів, ця кухонька, знаєте, як ті штани, може і заплатані, але чистенькі і виглядають гарно. Якщо от у вас така трошечки заплатана, але чистенька кухня, де немає ніяких особливих претензій принципового характеру, то і відношення до вас буде відповідне, вам дадуть відповідний час, без приписів, без штрафних санкцій, на те, щоб врахувати ці моменти всі. А маючи на увазі і маючи на руках документацію, ви цілком аргументовано можете звертатися до керівництва вашого ОТГ чи закладу відділу освіти з тим, що, шановні, ну, я що міг зробив, будь ласка, а інакше штраф ляже на ваші плечі. Це просто практичні права, поради з життя, вони не стосуються ніяким чином документації чи юридичного статусу в ХАСПі. Це той звичайний стандарт, який ви всі, як правило, використовуєте у роботі з вашими наглядовими структурами, в тому числі і з ДПСС, і з інстанцією. Да? Далі. Що робити, щоб підтримувати функціонування системи? Абревіатура, яка перед вами, означає «Система управління безпекою харчової продукції». СУПХП. Це вже ми потрошечки натякаємо на те, що ХАСП не є не єдиною системою, що забезпечує, вона на першому етапі лише створює систему безпечності. Далі, відповідності до ваших стандартів чи до ваших протоколів бачення майбутнього, стратегії розвитку майбутнього, вам прийдеться на якомусь етапі задуматись про впровадження системи ISO. Система – це ISO, це якраз управління безпечністю. Вона в собі несе стандарти менеджменту. І поєднання системи ХАСП і ISO фактично і робить такою бронебойною, непробиваємою системою безпечності на етапі впровадження цих двох систем разом. Ви фактично маєте 100% гарантії того, що не буде у вас головного болю з приводу функціонування вашого харчоблоку. Але ISO зараз не на часі, ми говоримо лише про ХАСП, як його підтримувати. Давайте спробуємо з вами кілька речей говорити. Перше. Будь-яка діяльність. А що таке підтримка? Знову ж таки нагадаю про свекруху, яка прийде до вас на вихідних і ви вишуровуєте кухню, але після того, як вона пішла, ви все одно ту кухню будете підтримувати в належному стані. Не будете завозити там мільйон тараканів.
Оце і є підтримка системи ХАС, це і є підтримка в належному стані харчоблоку. На 99% ця підтримка не потребує якихось наукових знань, кваліфікацій, все інше. Це ті логічні дії, які, ну, і складають здоровий глузд по роботі з харчовими продуктами. Да? Чи правильне їх утримання при відповідних температурах, чи правильне складове храніння, чи відбуваються якісні технологічні процеси, чи дотримується температурний режим при жарці котлет. Чи гігієна і санітарія на відповідному рівні знаходиться? Дома у вас не висить ніякого хаспу, дома на кухні не висить протоколю гігієнічної обробки приміщення, але тим не менше, я сподіваюся, що господарки цю роботу виконують в достатньому нормальному рівні і туди на гідку заходити нікому з гостей, наприклад. Так? Аналогічна і та ж сама ситуація тут. Це просто здоровий глузд. Для того, щоб підтримувати здоровий глузд на постійно стабільному тонусі, потрібно здійснювати аудити. Коли ми говорили про аудити, ми говорили про три види перевірок або аудитів: зовнішні, з боку наглядів системи нагляду і контролю ДПСС, і внутрішній аудит. Незважаючи на те, що внутрішній аудит є найбільш суб'єктивним видом аудитів, він є найбільш частим і найбільш контрольованим вами самим, тому що ви саме ви будете проводити цей внутрішній аудит. Що таке внутрішній аудит? По факту, це перевірка стану і діяльності харчоблоку в кожну хвилину часу. На момент цієї перевірки, зрозуміло. Проводячи цей аудит в рамках і в аспекті діяльності по системі повраження системи ХАСП, я хочу вам нагадати, що аудит має бути регламентований, покроковий, логічно обґрунтований і задокументований. Що це означає? Аудит проводиться за процедурою. Тобто, директор не приходить на кухню і з порога починає роздавати ЦУ. Ні. Керівник або призначений внутрішній аудитор проводить аудит за відповідною процедурою, в відповідному порядку. Тобто починає він, грубо говорячи, з входу, де заходить персонал кухні, перевіряє гігієнічні умови роздягальні, послідовність дій персоналу по передяганню гігієнічним процедурам, пов'язаним з розходженням по зонам. Після того перевіряє зонування і рухи потоків. Після того перевіряє окремі аспекти, саме головне, контрольні критичні точки і тому подібні речі. Тобто аудит має протокол. Ото є хірург, який апендицит видаляє, він діє по протоколу. Він перший крок бере в руки скальпель, другий крок бере там в руки, там я не знаю що, але в нього покроковий протокол. Той самий протокол, який виконує роль настанови для аудитора в вашому випадку. І цей протокол супроводжується чеками. Тобто, кожний крок має контрольні позначки у вигляді виконано, не виконано або виконується і потребує додаткової уваги. І в кожному з цих квадратиків, не в кожному, а в одному з цих квадратиків по кожному кроку ви ставите чек, галочку, плюсик, підпис, що вам завгодно, що вам зручніше. І таким чином, резюмуючи роботу по протоколюванню проведеного аудиту внутрішнього, ви бачите ті слабкі місця, де у вас недостатньо приділено увагу або недостатньо виконані вимоги законодавства щодо окремих там сторін діяльності харчоблоку. Ви маєте документальне підтвердження, на базі якого і аргументуючись яким, ви подальшу роботу плануєте. Ви подивилися, що у вас несе в порядку з гігієною, наприклад, зверху на карнізах або там в тих місцях, де важко достати, все одно накопичується пил і бруд, і він може стати причиною там зараження чи бактеріального якогось ускладнення. Та вам говорять, то що мені драбину брати кожен раз. Якщо не хочеться брати драбину кожен раз, то візьміть той шматок проводу, що торчить в тому кутку, якимось чином замуруйте його, або складіть в пластмасовий короб, щоб на майбутнє уникнути цієї проблеми взагалі. Бути хазяєвами на своїй кухні. Зрозуміло, так? Да? Неупереджено внутрішній аудит важко робити. Я розумію, це ваша кухня, ви самі бачите, де нюанси які. Але все ж таки відноситесь до нього, як до моменту, коли ви маєте об'єктивно оцінити, що правильно діагноз власному закладу поставити. І ще один момент. На питання ДПСС, як часто чи коли ви проводите ці аудити, ви маєте обов'язково сказати про частоту цих аудитів. Вона визначається вами самими в рамках діяльності робочої групи. Наприклад, аудит гігієнічного стану приміщення харчоблоку має проводитись не рідше, чим раз на тиждень, бажано.
Але ви можете визначити, що це буде раз на два тижні проводитися. Чому, вас питає ДПСС? А ви скажете, тому що я проводив аудити до протязі вересня, жовтня, лютого, там, листопада і все інше. І всі 4 місяці кожен раз я проводив аудити, все було окей. Я довіряю своїм людям, я бачу їх стараність, тому я роблю ці аудити набагато рідше. Тобто принцип лояльності, ще один принцип практичного ХАЗПу. Ви про нього не прочитаєте в документації, але він має застосовуватися. Той самий принцип, який застосовується в тому числі до поставщиків вашого товару. Так, звичайно, якщо вам привозять м'ясо, то всі 4 стандартні процедури по його перевірці, пам'ятаєте, да? Внутрішня температура, органолептика, супровідні документи і стан упаковки мають бути впроваджені. При провадженні, коли ви м'ясо привозять. Незважаючи на те, скільки разів вам це м'ясо приводили, що все було окей, що це ваш кум вам привозить, ви все одно ці процедури проводите. А от ті продукти, які не потребують такого контролю, хліб, наприклад, да? Або якісь там сипучі продукти, то ви можете робити перманентні перевірки. Тобто на першому етапі ви робите їх відповідно до стандарту вказаного групи, там раз на тиждень чи кожен раз, коли вам привозять. А далі ви бачите, вам нормально, все окей, вам привозять все хороші продукти, і ви можете не так часто ці перевірки робити. Але робіть їх перманентно. Сьогодні пропустили, завтра зробіть. 3 рази підряд пропустили, на 4 зробіть. І ці перевірки ви також маєте документувати. Так от, якщо вас буде питати ДПСС на предмет відповідності, чи вас проводяться внутрішні аудити, ви маєте обов'язково показати їм чек-листи. Проведення внутрішніх аудитів. Але, будь ласка, показуйте їх здалека. Що конкретно в цих чек-листах, це ваша внутрішня справа. Не потрібно полегшувати роботу працівникам професійних органів нагляду і контролю. Вони візьмуть ваш чек-лист і там побачать, ага, вчора з холодильником була проблема, був бруд на цьому, і вони вам це зразу вже, ой, ну ви спасіба, що ви за нас зробили роботу. Покажіть, що вони є, але не показуйте, що в них написано. Це ваша внутрішня справа. А от що ви маєте показати, це обов'язково журнали контролю. Щодо журналу контролю. Ми надамо обов'язково форми журналів контролю для того, щоб їм можна було скачати і в себе використовувати в рамках проєкту DESIGHT. Ці журнали і форми контролю затверджені відповідними органами державного управління, в тому числі Мінекономіки, Мінагрополітики. Вони оновлені по формі. Про що я маю на увазі? На тому тижні, от коли я розказував про свиню в холодильнику, да, були перевірки в одному з наших закладів, які ми, не в одному, а там цілий комплекс закладів в Ніванській ОТГ. І представники ДПСС перевіряли в тому числі журнали. Коли ми ці журнали впроваджували під час застосування системи ХАЗП, ми пропонували цими журналами замінити ті старі журнали, які використовувалися раніше. Ці зошити по контролю температури, там, скринінгу температурному, по брахіражу, по всім іншим нюансам. Але директори, як люди розумні, з досвідом, там мало ли що нам розказали. І вони дали команду вести і ці нові журнали, але все одно продовжувати вести старі ці зошити всі іншого. Так от, я вам сразу же говорю, представник ДПСС прийшов, подивився, посміявся і сказав, шановні директори, заспокойтеся, оновлена форма є затверджена, не треба дублювати її, будь ласка, ті старі журнали хочете викиньте, хочете спаліть, ведіть же в нових формах. Які саме журнали вам потрібно буде вести обов'язково? Будь ласка, запишіть. Журнал контролю здоров'я працівників. Він ведеться щоденно. Цю форму ви побачите, ця форма, вона щомісячно розписана. Ми своїм клієнтам надаємо ще зразу на рік наперед ці форми. Туди вноситься прізвище працівників, а далі йдуть вход відмітки відповідні. Їх всього 6, тобто на роботі здоровий, лікарняний, там відпустка і тому подібне. Ми ж туди включили карантин. Просто ставити ці буквочки. Людина на роботі, людина ЗД, значить. На лікарняному або відпустці відповідна позначка ставиться. Але ці журнали ведуться щоденно. І у зв'язку з цим випадком, з цим журналом, я хочу ще раз зазначити. В вашому колективі, в роботі робочої групи по впровадженню ХАЗП має брати участь обов'язково людина, яка хоч має хоча б фаховий досвід або практичний досвід, пов'язаний з медицинськими питаннями. Тобто, як мінімум, ця людина може професійно оцінити стан здоров'я працівників візуально.
Так, я говорю про медичних сестер, але не всюди вони є. І, можливо, їх не буде там трошки пізніше, ну, я не знаю цих нюансів поки що, але тим не менше. Вчитель біології, чи я не знаю, там, якщо ви пройшли курси якісь медичні, і ви здатні подивитись на людину і сказати, що в тебе там, вибачте мене, з носу тече, чи очі на якісь там замутнені, чи волосся дибом стоїть, і мені здається, що ти не можеш сьогодні до роботи долучена бути. Ось це, мені здається, звучало якось більш-менш фахово. Добре? Далі. Другим документом, який ви ввести маєте щоденно і обов'язково, є чек-лист дотримання температурного режиму в ваших холодильниках. Оскільки температурний режим є одним з найбільш визначних параметрів, за яким визнається якість чи безпека того чи іншого продукту, то він має бути дотриманий в будь-якому разі. І в будь-якому холодильнику. Яким чином це відбувається? Чек-лист – це також відповідна форма, ви її скачаєте пізніше з цього сайту, але вона щоденно відповідальна людина, призначена членами робочої групи як відповідальна за діяльність харчоблоку в частині обладнання, приходить в холодильник зранку, заглядає в кожний холодильник і дивиться внутрішню температуру на градуснику. Якщо ця температура відповідає вимогам і стандарту, ставиться галочка чек 11 там, травня, о 8 ранку холодильник працював нормально. Те ж саме відбувається, коли йде людина вечором з роботи. 11 травня о 16.00 подивилася температуру, холодильник працює нормально. Як визначити, чи холодильник не поламався і градусник вас не обманює? Два моменти. По-перше, будь-які контрольні засоби, термометри, гігрометри і інші засоби вимірювання там вологості чи інші моменти. Вони мають бути калібровані та повірені. Різницю я поясняв там кілька семінарів тому, але питання в тому, що так чи інакше всі ці засоби мають бути предоставлені вашим місцевим філіалам Держстандарту для відповідних процедур, пов'язаних з визначенням їх якості роботи. Чи правильно вони працюють. Дивіться, деякі, якщо вам прийдеться закупати такі предмети, то, будь ласка, купляйте вже предмети, які вже мають в собі таку калібровку. Подивіться, чи вона вже, можливо, є вже печатка Держстандарту, і все нормально, ви можете їх якийсь час, там, протягом року, наприклад, використовувати. Але все одно цю повірку вам потрібно робити. І журнали, і графік повірок, або відповідні документи, що підтверджують якість роботи того чи іншого предмету відмірювання, або контрольного приладу, вас може ДПСС попросити. І ще один момент, другий. Для того, щоб убезпечитись від... Ну окей, віддали градусники, вони там пройшли перевірку, потім ви дивитесь, градусник показує мінус 12, а у вас там риба вже поплила в тому холодильнику. Тобто невідповідність показу, да? Для того, щоб убезпечити від цього себе, потрібно мати ще один контрольний предмет або засіб перевірки – градусник. Для чого він потрібен? Ви відкриваєте в холодильник, в ньому власний внутрішній градусник є, да? І вечором ви йдете з роботи, оцей от додатковий контрольний градусник положили рядочком в морозилку з тим градусником, який вбудований в морозилці холодильника. Зранку прийшли і подивилися, обидва градусники однаково температуру показують, чи там плюс-мінус 1 градус. Все окей. Але якщо температура в різниці має, ну, шановні, треба думати, хто вас обманює, чи холодильник, чи градусник, чи ваші очі. Включайте логіку, викликайте майстерів, щоб вони дивилися, профіктували обладнання. Дуже, я чому на це увагу звертаю? Здається, да, ну, такого бути не може. Може, і більш того, на кожному кроку случається. Тому що холодильник, як правило, підтверджений заморозці, коли на ньому нашарування льда, ну, якщо не відбувається часто розморозки, чи відповідно з'являються. І оці нашарування льда дуже сильно впливають на температурний режим і можуть зашкодити визначенню правильно. А розмороження, як і будь-яка дефростація, це технологічний процес, який потребує догляду. І робити його за допомогою, наприклад, ножа і топора вирубувати куски льда з холодильника, ну, не рекомендуємо. Потрібно, дотримуючись процесу, холодильник виключити, дати йому постояти, щоб відповідно чинна розморозка була. От як ви себе до домашнього холодильника відноситесь, будь ласка, так же само ставтесь до робочих інструментів.
Повертаючись до тих документів, які щоденно ведуться. Третім документом, який ведеться щоденно і обов'язково, є документ, що підтверджує якість і періодичність санітарно-гігієнічної обробки приміщень, тобто графік прибирання. Такі графіки немає стандарту. Де вони мають висіти все вони? То, що вони мають висіти на видному місці, це однозначно. Ми рекомендуємо такі графіки робити як мінімум два. Один з них і розміщувати їх у зонах. Один з них має розміщуватись у зоні, де саме споживання приходить, в столові. Розміщується графік, на ньому слові прибирання прийшло і відповідно позначку поставила. А другий з них обов'язково має бути розміщений в червоній зоні, тобто на кухні. Або перед кухнею, де зручніше. Тому що не так важливо вчасно прибрати їдальню, як важливо з точки зору ХАЗП безпечності прибирати вчасно і циклічно кухню. Прибирання на кухні шкільної столової, як правило, робиться, також визначається графік прибирання і періодичність його визначається робочою групою на ваш розсуд, але, як правило, знову ж таки, ми рекомендуємо робити його за циклами. Тобто, цикл сніданку завершується, посуд помитий, відбувається гігієнічне прибирання перед початком циклу підготовки і приготування обіду. Після обіду полудник, відповідно вечеря, якщо де є, де немає, але тим не менше. Всі цикли мають супроводжуватися проміжку з гігієнічним прибиранням. І факт цього прибирання має бути обов'язковим чином зафіксований на листку або на графіку прибирання. Відповідаючи на ще одне питання, яке у вас обов'язково виникне, чи потрібно ці листи, чи листи, як довго їх хранити? Не потрібно взагалі. Як правило, ці листи з метою економії там, паперу і інших екологічних нюансів розробляються відразу на місяць або, як, наприклад, той же графік температурного режиму на 15 днів. Вони містять пустоклітки відразу на 30 або на 15 днів. Розміщуються на холодильнику. 15 днів пройшло, повністю чи чек-лист заповнений. Що з ним робити? А що вам потрібно з ним робити? Здавайте макулатуру, підтримуйте екологію. Хранити не потрібно. Чому? Тому що наявність підтвердження контролю або аудиту, вона підтверджується лише на момент перевірки. Будь-якої, внутрішнього аудиту, зовнішнього, з боку контролюючих органів. Не прийде аудитор ДПСС до вас в кладовку і скаже, а де у вас графік прибирання від 17 лютого, там піврічної давності. Це нікому вже не цікаво. А от наявність графіку на стіні в цей момент є основним фактором визначення того, що у вас прибирання відбувається. Розуміли, да? Документ висить на стіні або лежиться журнал у вас в відповідному місці в самому харчоблоці. Показали, положили. Він завершився, викинули, завели новий. Зберігати їх не потрібно, документацію не ускладнюйте, будь ласка, цими лишніми моментами. Які документи ведуться перманентно, тобто в залежності від необхідності ситуації. Такі документи також три головних, і вони у вас мають бути. Ми ці журнали вшили в один, не знаю, кому зручно, кому ні, але просто економніше так буде. По-перше, це журнал контролю вхідної сировини. Здається, дуже важливе питання. Так, воно надзвичайно важливе, це перше ККТ. Але вести журнал контролю вхідної сировини, це потрібно так. В школі ще більш-менш, але він єдиний для всіх операторів ринку. І коли цей журнал видали і сказали, що його вести треба кожен раз, коли приходять, привозять сировину, то оператори ринку там метро і великі ретейлери сказали, шановні, нам потрібно в кожному магазині впроваджувати додаткову посаду людини, яка заповнює журнали. Це не доцільно і тому подібні речі. Тому визнано, що цей журнал ведеться перманентно. Яким чином? По-перше, він має бути активований, тобто в ньому має робитися запис, що журнал розпочав свою там роботу над журналом такого-то числа, такого-то місяця. І кожен раз, коли вам вперше привозять з моменту створення цього журналу будь-яку продукцію, ви маєте зробити відповідний запис, крім останньої графи, де коригуючі дії. Записи там прості. Хто привіз, на підставі чого привезли, до якого числа ця продукція має бути вжита. Далі, оці чотири принципи прийняття продукції, органолептика, температура і інше. Підпис людини, що приймала продукцію, і все. Привезли м'ясо нормальне,
зробили запис. Привезли масло, привезли хліб, привезли крупу. Окей, зробили запис. Далі. Завтра вам знову привозять м'ясо. Все, журнал у вас активований. Наступний раз ви робите запис в цьому журналі тільки тоді, коли вам привезли неякісну або таку, що не відповідає вашому розумінню безпечної продукції. Тобто цей журнал слугує юридичним захистом. От коли вам привезли, грубо говорячи, дві упаковки там сарделек, і ви вроді прийняли їх, тому що все нормально, просто експедитор дуже спішив, а потім розгорнули і виявилося, що одна упаковка пошкоджена, ви обов'язково вносите запис. Далі ви використовуєте цей товар чи продукт на власний розсуд, на власний ризик. Да? Ну, подумаєш, трошечки порвана там продукція. Може, случайно ось гвоздиком і порвали ту упаковку. Сардельки нормальні, все хорошо. Можете і далі вживати на власний ризик. Але якщо ви зробите запис, то зробіть, будь ласка, ті коригуючі дії. Чи ви визначили, що ризик мінімальний, і подальші ці сардельки пішли в роботу? Або ви визначили, що ризик все ж таки високий, і вам потрібно їх утилізувати. Так і пишете, утилізація. Ну, відповідні дії по утилізації робите. Розумієте, про що мова йдеться? Тобто, дай Боже, що після активації журналу у вас більше в цьому журналі жодного запису не було зроблено. Всі продукти, які вам привозять, привозять завжди безпечні, якісні, ви задоволенням їх берете кожен раз, і все окей. Але якщо трапилося, що небезпечний продукт привезли, обов'язково робіть запис. Це перший крок для ваших подальших кроків по... Далі подається відповідна вимога, ну, запит на керівництво, доповідь, да? Вимога до постачальника, далі перевірка має бути зроблена, лабораторний контроль, не дай Боже. Тобто є цілий протокол дій, які пов'язані з випадком отримання небезпечної продукції. Зрозуміли, да, по цьому журналу? Далі, ще два журнали. Журнал контролю технологічного обладнання. Це журнал, в якому записи робляться в залежності від дій, пов'язаних з профілактикою або ремонтом обладнання. Наприклад, якщо до вас прийшли працівники, які контролюють діяльність вашої вентиляційної системи, системи рециркуляції, зробили відповідний мікроремонт чи профілактику, почистили її знутрі від решти жиру там, чи інших там, ускладнень, да, зробіть, будь ласка, запис, що такого-то числа система вентиляції була полагоджена, профілактована та визнана такою, що ну, буде працювати, що достатньо чого. Для чого цей запис потрібен? У випадку ускладнень, не дай Боже, вона розвалиться комусь на голову, або з неї поліється якась гадість. Да? Ви всі претензії переадресуєте до обслуговуючого персоналу, до тої фірми, яка обслуговувала вашу систему. Ще одне, розмаражуйте холодильник. Дефростацію холодильника зробили, зробіть запис, що такого-то числа холодильник був розморожений. І тоді у випадку претензій, що ви невчасно розморожите холодильник, тому у вас з'явилися там рештки бактеріального забруднення, ви просто показуєте журнал, чим самим доводите, що ви нічому не винні, і все у вас було чудово. Розумієте, так? Да? Ну і тим більше, якщо проводяться якісь роботи, пов'язані з ремонтом. Плита поламалася. Робіть запис про те, що плитка була поломана і зробили відповідний ремонт. Цей журнал захищає вас від небезпеки, пов'язаної з ускладненням технологічного процесу, що в свою чергу пов'язані з невідповідністю роботи обладнання. Плита може, дивіться, багато шкіл, що використовують старі радянські електроплити, які працюють на такі, знаєте, зверху чугунні, такі чотири, я навіть не знаю, як назвати, на ковальні такі здорові. Вони з часом забруднюються дуже сильно, і вони, оце забруднення знижує контроль температури. Найближчі автомайстерні, де є піскоструй, ці плитки відновлюються до стану ідеального. Хоча б раз в рік такі речі робити, і буде, ну, і вам легше працювати, і не буде претензій сторони ДПСС і тому подібні штуки. Але кожен раз, коли така подія відбувається, зробіть, будь ласка, запис. І останній журнал навчання працівників. Він також ведеться перманентно, тобто тоді, коли відбувається навчання. Дивіться, у всіх, у кого є на сьогоднішній день такі журнали, ви почали впровадження системи ХАСП, ви можете зробити запис, що ви прослухали відповідний вебінар на відповідну тему. Але не обов'язково робити записи тільки тоді, коли у вас якісь, ну, більш-менш такі, ну, грандіозні події, там, якісь вебінари чи семінари, які ще вас викликали на якусь конференцію. Не обов'язково тільки в цьому випадку. Дивіться.
Керівництвом закладу вирішено, що будуть внесені відповідні зміни до меню у зв'язку з настанням літнього періоду. І замість салату з капустою починається готувати салат з помідорами. Ці зміни доносяться до кухаря, який викликає до себе помічника кухаря і говорить: «Таня, слухай сюди уважно, дивися, будемо готувати салат з помідорами і огірками». При цьому всьому в цій розмові відбувається не тільки інструктаж на предмет впровадження самого салату цього, да, кулінарної обробки і тому подібне, але інструктаж з точки зору безпечності. От дивися, пальчик собі не потри, а якщо потреш там чи поріжеш, що потрібно робити? І в тому числі і з точки зору безпечності харчової продукції зі сторони нас, кінцевого споживача. Навіть такі невеличкі інструктажі бажано вносити в цей журнал. Для чого бажано? Для тих працівників, які з вами працюють. Для них це фактично, ну дивіться, це як відображення в CV, да? Тобто ну, в резюме. Чим більше людина проходить таких мікро- або міні-курсів, тим вища її кваліфікація. І колись людина колись буде поступати в Парижську школу там кулінарів, наприклад, і такий журнал стане одним ствердженням того, що ця людина достатньо кваліфікована для того, щоб ростати і зростати далі. Розумієте, так? Да? Ну, таких от фактично ці документи, які я перелічив, є основними документами, які потрібно ввести в, ну, під час впровадження системи ХАС та валідації, верифікації цієї системи. Багато їх? Небагато. Зранку чек на холодильнику, зранку позначка, чи людина здорова прийшла на роботу. Після прибирання, підпис про те, що прибирання здійснено о 12:00, вечором знову чек на холодильнику і знову чек, ну, позначка на прибирання. Секундна справа, яка насправді убезпечить вас не просто з юридичної сторони, але й убезпечить вас від будь-яких посягань на те, що саме ви винні в будь-яких там моментах, не дай Боже, щось трапиться. Зрозуміло, да? Переходимо до дальнішого, Тобто аудит є дуже важливою складовою валідації, верифікації системи ХАС, да? Щодо документації. Для аналізу відповідності самого плану ХАСП, який ви розробили наприкінці документальної частини, да, або там хтось для вас розробив, ви маєте вести протоколи. Протоколи зберігаються постійно. Протокол – це юридичний документ, що свідчить про те, що засідання робочої групи зазначених питань відбувалося. Всі члени робочої групи визнали, що то чи інше питання на цей момент є актуальним і потребує додаткового контролю, а те чи інше питання вже вирішено, і його можна контролювати звичайним шляхом. І всі ці рішення мають бути запротоколовані. Зразки протоколів є унікальними. Ми говоримо про 5 чи 6 протоколів в залежності там, від діяльності закладу, там залежить від садочку, школи, розміру школи, тому подібні речі, але тим не менше. В принципі, можна описати ці протоколи як юридичний документ, що фіксує документально рішення членів робочої групи. Як вести протоколи? Ну, це звичайний юридичний документ. Тобто, число, дата, зібрали члени робочої групи поіменно, виступив той-то, вирішили те-то, голосували за те-то, проголосували за, проти, там, утримався. Звичайний стандартний протокол, але він має містити в собі всі головні рішення. Від рішення щодо розподілення функцій між членами робочої групи відповідності до програм передумов або напрямків діяльності харчоблоку, до рішень щодо визначення меж ККТ, самих ККТ, напрямків аналізу небезпек, плану ХАСП і контролю за виконанням плану ХАСП. І більше того, ці протоколи, можуть бути їх 20 штук, да? Тобто ви не обов'язково в одному протоколі кілька рішень включати, але мають бути так звані проміжні протоколи, які фіксують верифікацію плану ХАСП. Яким чином відбувається верифікація? Уявимо собі ситуацію, коли ви впровадили, або для вас найнята компанія впровадила систему ХАСП документально. Спеціалісти приїхали, зробили аудит, задокументували все, предоставили вам для аналізу ці документи, погодили з вами, провели навчання персоналу і надали вам програми перенову та висновки аудиту. За цими документами ви бачите, які вимоги законодавства у вас не виконані, і формуєте план діяльності на наступний період. В цьому плані ви включаєте в себе
пофарбувати стіни, зробити кришу, поміняти вентиляцію, за можливості поміняти посуд, якщо будуть гроші. Проходить якийсь час. Внутрішній або зовнішній, або незалежний аудит проводиться, співставляються дані звіту, першого аудіального звіту документованого, і робиться висновок про результати валідації або впровадження тих чи інших вимог. Стіни пофарбовані, чудово, вони вже відповідають, але тут вже з'явилися трішки, треба дофарбувати. Вентиляція була зроблена, оновлена, є договір з компанією, яка буде обслуговувати цю вентиляцію, систему рециркуляції, вона працює у відповідному режимі, має там дуальний характер, тобто повністю відповідає вимогам, чек, задоволені. Посуд, на жаль, бюджету не хватило, але все одно ставиться значок, що посуд, на жаль, не був обмінений, не був замінений на відповідний. Робиться аргументація, чому це відбулося, не хватило грошей в бюджеті, да? Робиться кроки, яким чином це скоректовано буде. Подано відповідні запити на бюджетування наступному році. Це просто означає, що ваші дії є такими, що усвідомлюють необхідність кореляції тих чи інших дій, наприклад, заміни посуду на нержавіючий. Ви розумієте цю необхідність, використовуєте тою можливості, яка у вас є, використовуєте керамічний чи там фаянсовий посуд, але розраховувати, що після отримання фінансування відповідного ви зможете використовувати і в тому числі новий посуд, замінивши його на... Тобто викинути вимогу. Що в цьому випадку трапляється, коли до вас приходять представники нагляду і контролю? Вони дивляться, документація в порядку, політика відповідає намірам. От як ви прописали в політиці, пам'ятаєте той важливий документ, да? Що ви будете докладати максимум зусиль щодо там забезпечення, безпечності, бла-бла-бла. Так воно і є. Кухонька стала чистенькою, якісь дії вже проведені, стіни пофарбовані, нова вентиляція висить, посуди замінені. Ну так зрозуміло, що таких школ 25, а грошей на всіх не вистачає, щоб одразу все зробити. Але записано в тому числі, що план указ передбачено оновлення посуду на відповідаюче законодавство. І до вас не буде претензій. Максимум, що вони зроблять, вони написують те саме, що ви вже собі написали. Замінити посуд на відповідаючі законодавство, нержавіючі, наприклад. Розумієте, да? Далі. Документація. Де вона має знаходитися? Ці чек-листи, які контролюють той чи інший процес, наприклад, той же чек-лист контролю за температурним обладнанням, холодильним обладнанням, має знаходитись на холодильному обладнанні. На кожному холодильному. Після завершення він оновлюється, старий чек-лист завершено, викидується або йде в макулатуру, новий чек-лист вішується. Але основний пакет документів, пов'язаний з діяльністю харчоблоку, включаючи юридичні документи, в тому числі, він має знаходитись на харчоблоці. Достатньо часто відбувається ситуація, коли ми приїжджаємо, питаємо, де документи, ой, бухгалтер, що пішов додому, а воно в неї. Або директора немає, він заходить в кабінеті директора. Директор контролює функцію харчоблоку, він відповідає, але діяльність сама відбувається на самому об'єкті, на харчоблоці. Тому документи мають лежати на харчоблоці. У відповідному місці, чистому, там, не знаю, закритому, в офісі керівника харчоблоку, кухаря, але на харчоблоці. Розуміли, да? Далі. Є основні документи, про які ми говорили, це журнали, чек-листи, це протоколи, це накази, а є допоміжна документація. Це різноманітні списки, різноманітні контрольні заклади і тому подібні речі. Так от, до складу допоміжної документації входить в тому числі дуже серйозний документ. Як ви його назвете, це ваша справа, але цей документ має містити розшифровку маркування або тих позначень, які у вас позначені будь-які інструменти утилітарного характеру. Пам'ятаєте, я говорив, що документація – дуже важлива частина ХАСПу. Так от, маркування може бути різним, але у вас має бути його розшифровка. Дивіться, маркується що? По-перше, маркуються інструменти та матеріали. На кожній доски розділочній має бути відповідна буква або назва, або колір, який містить розшифровку у журналі, і там написано, що дошка позначена жовтим кольором, використовується виключно для нарізки хлібу.
а червоним кольором тільки для обробки сирого м'яса. І сьогодні я вам хочу зараз показати, єдине, що я зовсім не впевнений, наскільки це можливо буде, чи ви зможете побачити. Пані Анна, ну, мабуть, дуже погано видно, так? Да? Вас не чути? Не чути. Сорі, забула. Ну, в принципі, не видно, але, колеги, ви можете масштабувати вашу вкладку і трошечки придивитися, розширити і побачити ці певні абревіатури. Шановні колеги, я хотів би зосередити вашу увагу саме на цих абревіатурах, або принскін зробіть, або ну яким чином, чи сфотографуйте. Чому? Колись були вимоги, що кожна досочка має промаркована, чи кожен стол маркується, що там це сіл для сирого м'яса, це для зелені, там це для обробки яєць. Кожна полочка в холодильнику маркувалася. Шановні, трошечки цю процедуру спростили. Перед вами додаток до гігієнічних вимог відповідного наказу по Міністерству освіти. І лише оте маркування, яке перед вами, сьогодні використовується. Зробіть собі пам'ятку цього маркування, пізніше ви зможете цей додаток вимог або знайти у відповідному наказі, або скористатися послугами сайту. Тоді сайти скачати собі, але тим не менше, тут всього 16 позначок зараз використовуються на кухні. Не 150, так було раніше, що просили кожну ложку маркувати. Виробничі столи, огромні дошки і кухонний інвентар, кухонний посуд, а також терези і інші там калібрувальні предмети. 4 види, 16 маркувань. Ті, хто з нами сьогодні, вже з завтрашнього дня можуть полегшити роботу своїх кухарів в плані того, що трошечки полегшити маркування. Добре, да? От, повертаємося трошечки до наших матеріалів. Я не знаю, я наприкінці, я думаю, що я ще раз виставлю цей файл, хто не встиг, то зможе ще раз виставити. По аудиту ми вже трошки поговорили, ці всі розпорядчі документи. Дивіться. Коли ми говорили з вами про валідацію, ми говорили, що валідація – це фактично те ж саме, що впровадження. Але коли вона робиться, це не означає, що виконавши документальні вимоги за хаслом, які вперше у вас здійснилися, от приїду я своєю командою, зроблю вам повністю всю документацію. Ви там побачите 150 вимог. Ви виконали ці вимоги на протязі там півроку. Це не означає, що ви можете спокійно зіхнути і жити собі спокійно, да, очікуючи гарних висновків ДПСС. Ні. Це означає, що ви знову маєте зафіксувати стан речей, який відбувається вже на момент після першого етапу валідації, зробити відповідні висновки, побачити, де у вас ще невідповідності якісь, і знову ж таки розробити план валідації. Знову порівнюючись з лікувальними процедурами, до вас прийшов лікар, він визначив ваш діагноз, він зробив первинні якісь, прописав вам відповідні ліки, пройшло півмісяця, ви почали виздоровлювати, вам набагато краще, прийшов лікар, що він робить? Він відміняє курс якихось цільнодіючих ліків, що ви вживали до цього, виписує вам якісь вітаміни ще. Всі ці нові ліки він робить на підставі порівняння того стану, який у вас був на початку, коли він до вас прийшов, дії гіпотетичної, тих ліків, що він вам прописав, і того стану, який відбувається на момент його повторного візиту. Відбувається відповідний аналіз, і на підставі цього аналізу лікар приписує відповідні ліки. Розумієте, про що мова? Аналогічно проводиться валідація. Як ми любимо говорити, немає межі совершенства. І рухатись до найкращого завжди є вартим. І верифікація. Це наступний слайд наш. Ми просто вже будемо завершувати, бо я і так щось розговорився там багато. Так, це все валідація в нас, верифікація. Дивіться, достатньо складне визначення, ну не знаю, може для себе якось поясню. Що таке верифікація? Це отримання доказів, що вас контролюється робота на кухні, за великим рахунком. За тим планом, який ви розробили під час документальної розробки системи ХАСП та її валідації. І саме головне, дивіться,
Головним є не те, що ви покладете плитку на кухні і тим самим задовольняєте вимогу щодо стану стін. Головним є те, що покладена плитка, а також гігієнічна її обробка перманентна, будуть цей стан забезпечувати. Уявіть собі гіпотетичну ситуацію, що ви купили плитку, ви її положили, ви її помили, вона сяє, сонцем блищить і все чудово. А потім якимось чином виявляється, що вона була неякісною, виконана з якихось незрозумілих матеріалів, наприклад, з додаванням азбесту. І те, що ви положили цю плитку, ще більш ускладнило вашу ситуацію. Не дай Боже, я просто для прикладу привожу. І вам прийдеться на вимогу відповідного органу цю плитку здирати, проклинати того, хто вам порекомендував цю плитку і все інше, але тим не менше приводити знову стан стін до належного стану. Неважливо, що ви зробите і як ви зробите. Головне, щоб результат свідчив про абсолютну безпечність кінцевих дій по впровадженню тих чи інших вимог для вашого кінцевого споживача, для вашого клієнта, для дітей, які споживають їжу у ваших їдальнях. Добре? І будемо вважати, що, ще раз, головний принцип впровадження системи ХАЗМ є принцип дотримання вимог з метою забезпечення максимальної безпечності ваших діточок в даному випадку. Я сподіваюся, що все стало зрозумілим для всіх, і ми будемо разом з вами робити все для того, щоб уникнути будь-яких статей у газетах на предмет того, що десь щось трапилося. А ще краще, щоб нічого не траплялося взагалі в цьому житті. Я вам дякую за увагу, і я сподіваюся зараз, що ми який час можемо приділити питанням, які ви задавали. Дякую. Да, в нас достатньо часу. До речі, колеги, хто, можливо, нас просто слухає, а не бачить те, що я пишу в чаті, зараз зверніть, будь ласка, увагу, у вас є унікальна можливість, у нас досить залишилось часу для того, щоб запитати у пана Олександра всі запитання щодо ХАЗПу в цілому, тобто не тільки за тією темою, яка в нас заявлена сьогодні, а те, про що ми взагалі говорили протягом тих попередніх вебінарів. І отже, в нас було там попереднє запитання. До речі, знаєте, слухаючи вас сьогодні, розуміючи про те, як глибоко ви занурюєтесь в ці процеси і з ними працюєте щоденно, в мене з'явилося запитання, а чому ви взагалі вирішили цим займатися? Ну, я давно працюю в громадській діяльності, і так склалася судьба, що ми співпрацювали з німецькими колегами, і коли ми побачили, ну, звичайно, Німеччина, це, ну, вважається стандартом там педантичності, відношення до справи і все інше, ми побачили роботу Інституту якості і безпечності харчування в Кельні. Ми побачили, на якому рівні в них знаходиться контроль за безпекою харчування своїх громадян. Ми побачили те, що стало для нас, ну, такою зіркою путєводною. Ми захотіли, щоб у нас в Україні хоча б наближені стандарти до дуже важливої теми харчування. Тема харчування, вона важлива не тільки для життєзабезпеченості, да, людей, що поки ми живемо, ми вживаємо їжу. Вона насправді є предметом національної безпеки. Ми вже говорили, що є не тільки ХАЗП, є ВАСП і ТАСП, не дай Боже до нас до них звернутися, але ці розділи, так би мовити, цієї науки, вони пов'язані з протидією харчовому тероризму, економічному тероризму в харчовій галузі. Не дай Боже до того довести, до чого там колись терористи довели метро в Токіо у свій час та інший момент. Да? Тобто сьогоднішній день в умовах незрозумілих і тому подібних речей, випадки харчового тероризму можуть стати, ну, дуже болючими для будь-якої країни, і не дай Боже до них привести. Але і харчовий тероризм на сьогоднішній день не є з такою небезпекою, як саме ставлення до виробництва тих продуктів, які, ну, колись держава виробляла продукти, да, і вона відповідала за їх безпеку і якість. Сьогодні продукти відробляють різні люди. Є виключно за, і виключно за підприємницьку ініціативу, і за те, що це має бути виконуватися в приватній практиці будь-яких наших, ну,
підприємців. Але я також є поборником того, щоб ця ініціатива супроводжувалася дотриманням принципів не нашкодити своєму клієнту. Тобто не випускати дешеву продукцію, яка насправді потім потравить наших дітей. Ну, скажімо так, дуже коротко, я, на жаль. Дякую за відповідь. Я думаю, що мета діяльності досить благородна, і я дуже рада тому, що сталося, і ми зараз з вами маємо можливість попрацювати і поспілкуватися, тому що, от, наприклад, нам з вами навіть в чаті вже пишуть про те, що дуже вдячні за зрозумілі пояснення, так як дуже багато зараз відбувається в плані того, що це додаткове навантаження на певних працівників, зокрема медсестер. Я думаю, що ви теж знаєте про цю проблему. Не проблему, але це, звичайно, великий ресурс часу, і додаткові кошти, я так розумію, це навряд чи хто дофінансовує, а людям потрібно працювати і досить багато чого зробити. Навіть заповнити певні чек-листи і все інше про те, про що ми говорили, це найбільший, мабуть, один з найбільших відрізків часу. Тому я думаю, що ви з кожним нашим роз'ясненням стаєте ближчими до того, щоб люди більш були обізнані і впроваджували правильно цю систему. Отже, в нас ще було запитання щодо протоколу верифікації. Чи це просто протокол групи ХАСП, на якому розглядалося питання верифікації, чи це якийсь інший формат документу? Є документи, пов'язані з верифікацією, і вони не тільки стосуються протоколу верифікації. Є протокол виконання плану ХАСП, де кожен член робочої групи, відповідаючи на питання згідно з протоколом, врешті-решт визначає для себе своє ставлення до, чи він вірить, чи він усвідомлює виконання плану ХАС в окремих його аспектах, чи він довіряє цьому виконанню валідації, да? Чи ні. Йдеться мова про те, що, дивіться, може бути на якомусь етапі вирішено, що причиною поганого стану зберігання продукції, наприклад, сухої, там, гречки, все інше, є дотримання вимог в частині там, забезпечення вологості повітря в складській зоні. Робоча група засідає і вирішує для себе, щоб дотриматися цих вимог, потрібно додати там, я не знаю, трубу для опалення цієї зони, щоб висушити її, щоб вологість не була, б, замінити дерев'яні опалубки чи полки на якісь більш утилітарні, там пластикові, або це дерево проникнути відповідним лаком, і в повішати гігрометр. Цих заходів на момент розгляду на перший раз здається достатньо, але після їх впровадження проходить півроку, а ситуація залишається тою, що й була раніше. Тобто брудна крупа, зашкоджена шкідниками чи іншими. Значить, причина не в тому, що здавалося на перший момент. І в виконанні плану по ХАСПу, відповідному документі, який називається верифікаційний по плану ХАСПу, листі, кожен член робочої групи пише, що він незадоволений результатом, і пише свої можливі корективи щодо подальшого поліпшення цього, досягнення все ж таки результату, коли курпата не буде забруднюватися. Це може бути власні якісь думки на цей счет, чи може там, а давайте покличемо спеціалістів, і вони визначать, чому ж у нас ці шкідники, звідки вони беруться, да? Можливо, у нас там, я не знаю, їх заносять люди, ми вроді все зробили, але шкідники, може у нас якийсь тут економічний тероризм, да? Може в кармані хтось заносить або комусь нашкодити. Така ж ситуація теж буває, насправді. Та от система ВАСП, вона протидіє економічному тероризму, і він, тероризмом називатися важко, але уявіть собі, ви керівник школи і прийняли рішення про невідповідність кваліфікаційну, наприклад, помічника кухаря ледачого, і ви його звільнили. І він наостанок може вам якусь каку таку зробити, що мама не... Да? В кармані черв'яків принести і викликати при цьому ДПСС для перевірки. У нас були такі випадки. Серйозно? Це не просто враховувати. На повному серйозі. Черв'яків привезли борошняних оцих шкодників і закинули їх в крупу.
І якби їх не виявилося в усіх крупах, то виключно борошняний шкідник виявився в гречці, виявився в пшоні, виявився в кукурузній муці. Стало питання, чого вони там не мають взагалі. І тільки тоді було вияснено, що це був акт тероризму за великим рахунком. Розумієте, про що мова, да? Ну, от як ви цього уникнути? До чого я веду? Ні, на жаль, протокол не є єдиним документом, який фіксує верифікаційні дії. Головним документом є звіт за підсумками аудиту, на підставі цього, якого ви робите верифікацію. Цей звіт має бути співставлений з першим звітом або з попереднім звітом. Бо ці звіти, вони постійно робляться. Да? Пройшло півроку, ви зробили новий звіт, зробили новий аудит. Прозвітували про нього, порівняли його з тим звітом, про який був там півроку назад. Наступне півроку, чи там через наступний рік, коли робиться наступний аудит, ви будете співставляти з останнім по часовій шкалі звітом і робити відповідні висновки. Да? Це перше. Друге, протокол робочої групи по верифікації ХАСТу, так, він має бути обов'язково, він є стандартним, і він свідчить про те, що робоча група займалася питаннями верифікаціями. Але результати верифікації, вони мають бути прописані у листі засідання робочої групи за виконанням плану ХАСТ. Це три основні документи. Є ще близько 7 допоміжних, ну, на жаль, я зараз просто не хочу на них зупинятися, бо вони... Ну, толку, я вам зараз скажу, ви все одно забудете за 5 хвилин. Ми їх краще розмістимо у відповідному розділі, і ви їх зможете скачати. Так, пане Олександре, в нас ще тут були запитання щодо маркування. Чи могли б ви зараз показати той файл? Так, я перепрошую. Так, який був до цього. І, можливо, я б хотіла вас поставити запитання так. Чи є у вас якісь... поради, лайфхаки, як це зручно проводити, маркування, щоб наші слухачі могли не так боязко, можливо, до цього ставитися, і є якісь там нюанси, які обов'язково не мали маркувати. Дякую, я зрозумів. Дивіться, маркування буває різним. Маркування – це не обов'язково і не виключно маркування фізичних інструментів або матеріалів. Але якщо говорити саме про цей вид маркування, то ми рекомендуємо використовувати маркування, яке вам буде зручне і яке буде корелюватися з зонуванням. Пам'ятаєте, ми говорили про зони, коли план приміщення буде поділений на відповідні зони, де зона червона – це зона найвищого ризику забруднення, і зелена, навпаки, зона найнижчого ризику. Да? Так от, рекомендацією є наявність, наприклад, стандартного набору миючих і прибиральних інструментів і засобів для кожної зони. Це зрозуміло. Кухонною шваброю, Боже, збав вас мити на в їдальні або в жовтій зоні. Чому? Тому що ви з цієї жовтої і зеленої зони можете шкідника назад, повернувши швабру на кухню, принести на кухню. Розуміли, да? І відповідно і маркування відбувається. Швабра або віник, ну, відповідно щітка, ми пластик ви рекомендуємо використовувати, маркується або ізолентою, або фломастером, або фарбою, яка належить до тієї зони, в якій використовується цей інструмент. Швабра для червоної зони маркується червоною ізолентою, ну, або фарбою. І відповідний запис робиться в журналі. Тобто червоний колір означає належність до червоної зони або до зони обробки м'яса. Все. Таким чином, фарбуючи фарбу червоною, означає, що швабра є такою, що миється на кухні, приміщення, а ніж і дошка обробна таким, що використовується для обробки м'яса. Зрозуміли, так? Да? Відповідно, зелена швабра означає, що зелена, що миється у їдальні або в іншій там території, де зелений колір є. Далі. Маркування столів перед вами. Нічого. Фактично, виробничі столи всього двома маркуваннями сьогодні має бути позначені. Для сировини і для готової продукції. Якщо стіл використовується для збору, наприклад, збору бутербродів або збору других блюд, да? То це стіл ГГП. Якщо стіл використовується для підготовки, неважливо, овочі, м'ясо чи інше, там, чи каш, то це СГП. Все. Або. Далі. Полички в холодильнику
маркуйте, будь ласка, фарбою. Тому що деякі умудряються на міліметровій товщині таблички робити ще надписи. Ну, не всі ж тут нас блоху можуть підкувати. І з лупою ніхто не буде перевіряти. Розумієте, да? Але якщо, ну, для сміху я вам розкажу одну історію. Відповідно, полички в холодильнику не були позначені. Ну, є такий там харчоблок. Але на верхній табличці лежало м'ясо. На верхній поличці, а на нижній поличці лежали запаковані продукти. І полички були пофарбовані білою фарбою, емалью. І коли прийшло до ПСС, почав питати, чому у вас ці полички не пофарбовані, відповідним чином не позначені, що тут м'ясо лежить. Сьогодні м'ясо, завтра риба, да? То була відповідь така, дивіться, м'ясо в якийсь момент потекло, ну я не знаю. І на цій білій, на білій цій поличці, ну такий оранжевий слід від крові звільнився. Так як це не марковано? Дивіться, у нас ну, червоним позначено, що це для м'яса. А чому біле не позначено? Тому що тут молочні продукти лежать, тут білим тут позначено, просто біле на білому. Ну, ми сміялися довго, але ну, ПСС їх не знав, що сказати на це. Знаєте, він як та риба хапав повітря жовтом. Отакі випадки це дуже урізноманітнюють нашу роботу, я так думаю. Ну, але наш народ завжди вигадливий. Да. Дивіться, позначте, будь ласка, ну, робіть позначки кольорові. Кольорові позначки – це не найкращі. Ну, як правило, їх 3-4. А на посуді? В нас тут є запитання щодо маркування кухонного посуду. Чи колір має бути якийсь? Чи ну, в даному випадку, якщо посуд для приготування, то бажано все-таки використовувати цифрове або буквенне маркування. Воно тут також перед вами є. Ну, ми додамо, не хвилюйтеся, колеги. Да. Так, ви не хвилюйтеся, ми ще купали, додамо. Це актуальний просто... додаток, він зараз тільки актуальний, бо я люди думаю, що ще навіть і не знають про те, що вона вже зміниться. Ну, щодо кухонного посуду, я хочу вашу увагу зосередити про те, що, ще раз сконцентрувати вашу увагу, що дерев'яний посуд, або ну, дерев'яні, утилітарні дерев'яні речі, типу дощок і, не дай Боже, цих коромисел для мішання, вони мають бути замінені на відповідної якості нержавіючі або пластикові. Якщо використовується алюмінієвий посуд, то чистий алюміній не має можливості, немає, не дай Боже, більше 5 годин використовувати його з рідиною. Що я маю на увазі? Якщо рідина налита в алюмінієвий посуд, будь-яка, то за 5 годин контакту алюміній починає виділяти діоксид алюмінію. Цей хімічний елемент є загрозою і призводить до астматичних приступів. Тобто, якщо ви зварили в алюмінієвій каструлі борщ, будь ласка, розложіть його по тарілку, каструлю помийте, повішайте, сушити, ну, відповідно до стандарту. Алюмінієві Ні, не так. Емальований посуд ми вам рекомендуємо не використовувати категорично. Пояснюю чому. Використання емальованого посуду дозволяється, але при цьому категорично забороняється наявність на цьому посуді сколів та будь-яких речей. Новенький чайник не витримує більше 3-4 касаній. Вже появляються сколи на нижній поверхності або там, де кришечка прикасається. Такий скол означає, що використовувати його не можна. І це означає, що ви витратили свіженькі гроші зря абсолютно. Його можна додому забрати, бо я не бачу там великої дуже загрози. Але у харчових блоках шкільних закладів і садочків використовувати сколотий емальований посуд не можна. Ну, якось так. Отже, знаєте, в мене ще виникло таке запитання. Я так розумію, що наші документи, які зараз розробляються в цій галузі, вони всі направлені на те, щоб обов'язково залишалися принципи системи запровадження ХАСПу. У нас є новий порядок, так, про організацію харчування. Да, хотілося б, у нас просто попередньо під час реєстрації були деякі питання з приводу кореляції, поєднання, скажімо так, принципів, які зазначені в цьому документі і в ХАСПі. Чи звертали ви увагу, да, на такі речі? Можливо. Так, ми звертали увагу на ці речі. Хочу зазначити, що документ розроблявся безпосередньо на основі діючих процедур ХАСПу. Він вибрав себе ті найкращі
Ну, будемо сподіватися, найкращі елементи, які існують у системі ХАСП, і в тому числі використовувалися поза системою ще за практики санітарно-гігієнічної радянської та сучасної України до реалізації стандартів системи ХАСП. Але це хороші практики, це не якісь там зрозумілі речі, не потрібні для виконання. Тобто кореляція відбувалася на етапі підготовки цього документу. Він містить в собі положення, які на сьогоднішній день є безсумнівними. Не безсумнівні. Моє ставлення до цього документу, я його поважаю, але я не готовий оцінити його відмінно, тому що поки я не оцінив його практичне застосування на даний момент. У нас немає достатньо статистики щодо практичного застосування цього документу. Я не хочу говорити про нього ні погане, ні хороше, поки я не буду впевнений, що всі вимоги, які цей документ містить, є розумними або логічними, як мінімум. Да? Для прикладу, хочу привести приклади вимогу щодо застосування унітазів, форми унітазів. Да? Я не пам'ятаю, як вони називаються, але то документом вимагається бажаність, наявність в шкільних закладах унітазів стоячих. Да? Тобто оці, що вмуровуються в пол і тому подібні речі. Ми категорично проти такої можливості, тому що тенденція європейська, світова, свідчить про необхідність впровадження не тільки більш комфортних, але й утилітарно зручніших унітазів нової конструкції. Я перепрошую перед обідом, можливо, це говорю. Але да, до яких пізніше можна застосовувати новітні системи, в тому числі системи іонізації і ультрафіолетової очистки, наприклад, да, вони за сьогодні розроблені. Системи біде, тобто гігієнічної мивки, тому подібні речі. Вони зараз, звичайно, достатньо цікаво для нас, да, для всіх, але вже є в Україні школи, де ці системи працюють. Насправді, людина, коли нажимає на кнопку, виходить з туалетної кімнати, в унітазі включається система ультрафіолетової очистки. Вона включається ультрафіолет на ці 3 секунди, яка вбивається мікроби повністю. Там 100% маски робили відразу після, робили аналіз. Відсутність по одному, там відсоток, тисячний відсоток наявності мікроскопічних різних шкідників на цьому науці. І це майбутнє. Це не буде, ви колись про мобільні телефони думали, що це ох. Да? 2-3 роки пройшло, і вони були в кожному. Я думаю, що це також нас чекає не буде в найближчий час. Безпосередньо, думаю, це на користь. Тому в першу чергу потрібно думати про те, що запровадження – це не просто директива, але і певна запорука успіху і здоров'я всіх, хто долучений до цього процесу, а особливо дітей. Тому дуже важливо. Так, ще трошечки мені здається, що розробники діяли трошечки під впливом цієї ковідної ситуації, бо деякі норми стосовно, наприклад, гігієнічної відстані, стандарту санітарного, да, щодо відстані розміщення парт, наприклад, або фарбування парт, заборона на кольорове фарбування, це якось не сучасно, як мінімум. Да? Знову все буде сіре і тому подібні речі. Далі відстані санітарні 1.5 метра. Не так вони ризикують. Саме дотримання цього стандарту не є таким важливим, як, наприклад, носіння гігієнічних масок чи обробка дезінфекційних закладів відповідних приміщень. Розумієте? А 2 парти на клас чи 4 парти на клас в шкільній школі, де ці класи 5/5, вибачте мене, Але це треба перевіряти на практиці, ще раз говорю. Поки що, позитивні поки що ставлення. Мабуть, краще буде вже потім зрозуміліше на практиці, як воно буде, скажімо так, реалізовано. Знаєте, пане Олександре, я думаю, що зараз варто нам з вами, окрім того, що ви досить детально сьогодні окреслили речі, які 100% мають бути затверджені і що зможе підтримати функціонування вже запровадженої системи, дуже важливо, мабуть, ще згадати і розповісти про відповідальність. Хто за що відповідає і яким чином має хто контролювати певні етапи роботи і різної документації, яка в цих процесах дуже важливо. Дякую за це питання, пані Анно, тому що я відповідь на це питання на 3 блоки розділив. Взагалі, відштовхуючись від розуміння слова відповідальність. І саме головною відповідальністю є власна свідомість керівників і працівників харчоблоку.
Свідомість на високому рівні. Свідомість, яка на рівні сознання буде керувати вашими діями і не дозволить вам здійснити упереджену чи неупереджену якусь шкоду дітям, які харчуються з ваших рук. Це перший момент. Ця свідомість, вона, як правило, навіть і грає надзвичайно велику роль. Знову ж таки, приклад. Це типічна українська ментальність, коли людина, як правило, відповідальна жіночка середнього віку, яка працює на харчоблоці шкільної їдальні, просипається зранку з температурою, але в голові думка, а хто ж дітей накормить, хто ж ту бараболю начистить, того борща зварить. Жіночка йде на роботу, в результаті школа закривається на карантин. І таких прикладів я не буду приводити, ви їх самі знаєте достатньо. Це якраз і є те, що я говорю, свідомість. Тому що я розумію, там інші, можливо, там не піду на роботу, там поставлять відповідну позначку, там речі, зарплати не отримаю. Але, шановні, уявіть собі необхідність дотримання тих чи інших вимог і дотримуйтесь їх вимог, в тому числі свідомо дотримуйтесь вимог до власного стану. Не заражайте людей інших на небезпеку. Другий момент – це момент, пов'язаний з відповідальністю документа за введенням тих чи інших процедур. Ця відповідальність, вона задокументована наказом по створенню робочої групи та протоколами. І відповідним чином розписано, що директор школи Іванов Іван Іванович відповідає за адміністративне питання, бюджетні питання, питання планування та ті, що не можуть бути вирішені звичайними рядовими співробітниками школи. Да? Наприклад, договори з третіми особами там на вивезення сміття, укладення договорів на обслуговування обладнання. Це все керівництво школи вирішує, відповідно, керівник групи, директор має брати участь. А от, наприклад, за дотримання умов зберігання продукції, за її складування, за її отримання, за роботу там з комахами, з гризунами та іншими, може відповідати як кухар, так і завхоз, як воно між собою розділяться. За роботу з персоналом гігієнічно-санітарно, ще раз нагадую, бажано, щоб відповідала людина в незалежності від кваліфікаційної посади у штатному розкладі, яка має відповідний досвід медичний. І ця відповідальність таким чином прописана, вона є підставою для того, щоб мати юридичні наслідки. Ще я нагадую вам, що є пам'ятка для працівників, яку кожен з працівників підпише, які містяться, ну, фактично уніфіковані на кількох сторінках, зжати таким чином максимально зрозумілі вимоги до діяльності, до роботи, недотримання яких після підпису стане, ну, предметом розбирательства і відповідних відповідальних там наслідків, да, адміністративних, не дай Боже, криміналу, тому подібні речі. Це вже юридичний аспект відповідальності. Ну і третій аспект, пов'язаний з нашу відповідальність перед поколіннями майбутніми. Можливо, дещо пафосно звучить, але ще раз наголошую. ХАСП зроблений для того, щоб наші діти росли здоровими і споживали безпечну їжу. І ця відповідальність, вона, мабуть, найголовніша в нашій роботі, і вона може бути головним принципом впровадження системи та її дотримання. Дотримання системи ХАСП означає виконання цього принципу, означає, що наші діти будуть убезпечені від будь-яких ризиків, і означає, що ми свою місію на цій планеті, в тому числі професійну місію, виконуємо гідно і з відповідним статусом. Дякую. Я думаю, що остання відповідальність – це, мабуть, той важливий крок, який досить приблизить нас саме до тих стандартів європейських, про які ви говорили, які вас так захопили в свою чергу, та, і тепер ви допомагаєте розбудовувати систему в багатьох інших громадах. Я думаю, що саме ця відповідальність, вона дійсно є важливою, адже ми іноді зосереджуємося на тих речах, які декларуються в законодавстві, або в інших якихось документах, шукаємо, хто винен, хто винуватий, що робити, забуваючи про те, яку місію взагалі такі речі собі тягнуть.
Отже, колеги, сьогодні у вас було дуже багато питань організаційного характеру, давайте ми про них прояснимо. Отже, ми маємо... Пане Олександре, я перепрошую, але я себе чую чогось у вас. Так, я добре, заблокуйте. Да. Справа в тому, що дякую дуже. Справа в тому, що ми з вами сьогодні завершуємо цикл вебінарів про систему впровадження системи ХАСП, але про те я хочу наголосити, що у разі виникнення певних питань після того, як ми попрацюємо і завантажимо наші всі матеріали на спеціальному порталі, який зараз розробляється багатьма різними організаціями міжнародними, центральними органами виконавчої влади за підтримки першої леді Олени Зеленської. Я думаю, ми отримаємо певний фідбек від користувачів порталу і зможемо потім знову з вами зустрітися і проаналізувати ту діяльність, яку ми вже зробили. Але ми на нашому сайті «Нові громади», «Deciding.ua», викладено всі попередні вебінари і буде сьогодні завантажено нашу зустріч. Ви зможете знайти всю інформацію, якою ділився з нами пан Олександр, також його презентації та матеріали, які він надавав. Тобто, якщо ви зараз перед собою не бачите певної вимоги до маркування, не хвилюйтеся, ви зможете у відкритому доступі згодом знайти всю цю інформацію. Ми намагаємося актуалізувати її і автоматичним чином, і досить зручним для вас систематизовувати і подавати. Тому ми дуже вдячні вам за ці запитання і обов'язково зможемо це все завантажити. Приходьте до нас на сайт, користуйтеся Фейсбуком, звертайтеся, є відмічений пан Олександр в нашій групі «Освіта в громаді». Його контактні дані, я думаю, ви зможете з ним там особисто проконсультуватися, якщо ви дійсно хочете ще більше заглибитись і ґрунтовно впровадити в своїх закладах систему ХАСП. Отже, колеги, я дивлюся наш чат і питань конкретних щодо впровадження системи ХАСП у нас не з'явилося нових. Ми всі на всі питання надали відповідь. Я від себе хочу і від нашого проєкту дуже-дуже подякувати пану Олександру за ці декілька тижнів плідної співпраці в режимі онлайн і зустрічей регулярних з вами щодо тематики запровадження системи ХАС. Дуже важливо, щоб ви цю всю інформацію не поклали на поличку, а дійсно почали впроваджувати, почали розуміти, що це важливо, це безпека наших дітей. І сподіваюся, що ми стали вам корисними, стали у нагоді, допомогли чимось. Якщо будуть якісь запитання, обов'язково ви можете надсилати на пошту через сайт, і ми зможемо потім систематизувати це і надати певні вам консультації. Отже, пане Олександре, може ви напутствене слово скажете нам якесь? Я хочу подякувати, перш за все, проєкту «Десайд» за те, за ту можливість, яку він надав зібратися нам всім разом і поговорити трошечки. Хоча не я поговорив, слава Богу, удовлетворив чи славі своє. Але сподіваюся, що і ті питання, які ви задаєте, вони знайдуть відображення у подальшій роботі. Ця робота не стане... Ця подія нашого з вами життя не стане крайньою в нашому спілкуванні. І зі своєї сторони і я, і наша команда з нашої громадської організації «Сфера» буде надавати максимальні, докладати максимальні зусилля, надавати максимальну кількість дій для того, щоб система безпечності ХАС запрацювала в Україні достатньо швидко і саме головне ефективно. Дякую вам ще раз за те, що були з нами, зі мною. Дякую. Дуже дякую вам, друзі. Будемо раді вас знову бачити цього тижня, але вже за іншою тематикою. Всім гарного продовження дня, успіхів, бережіть себе, до побачення.